Станції. Ця аварія забрала тисячі життів і завдала непоправної шкоди довкіллю Європи. Нині вшановують ліквідаторів трагедії і всіх, хто загинув через неї. Цієї ночі з ладу вийшов четвертий енергоблок. Відбулось два вибухи в реакторі. Обвалилася частина будівель. Почалась велика пожежа. Стався викид радіоактивних речовин в атмосферу. Багатоденну пожежу приборкували сотні вогнеборців і працівники аварійних служб. 30 співробітників атомної електростанції загинули в перші дні і тижні аварії. Ще сотні тисяч людей померли у наступні кілька років від онкологічних захворювань і променевої хвороби. Мешканців навколишніх населених пунктів евакуювали, зокрема з Прип'яті. 30 кілометрів поліських лісів навколо станції стали радіоактивними. Там створили зону відчуження. У листопаді 1986 року зруйнований реактор накрили саркофагом, а у 2019-му його замінили на конфайнмент. Нагадаю, що у 2022 році, на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, її війська окупували Чорнобильську атомну електростанцію, а наприкінці березня того ж року окупантів звідти вигнали. Він місяць перебував на Чорнобильській АЕС і виконував військовий наказ, не маючи надійного захисту. Заправляв службовий транспорт, який чергував біля зруйнованого четвертого енергоблоку у 86-му. Ліквідатор із Кропивницького Ігор Мандрика був серед тих, хто допомагав долати наслідки аварії. З нагоди 38-х роковин страшної трагедії, спогадами про ту рятувальну операцію, він поділився з нашим колегою Володимиром Іванченком. Це знімок зроблений, коли я вже приїхав після основної місії. У 20 років Ігорю Мандриці судилося стати ліквідатором. Він тоді служив в армії і був водієм автобату в Києві. Добре пам'ятає той день – 26 квітня 1986-го. Вранці від командування військової частини надійшла тривожна заява. Нам повідомили, що потребується три паловозаправних машини, три бензовози попросту, щоб поїхати заправити щось на Чорнобильський АЕС. Там якась відбулася аварія. Про вибух на реакторі та витік радіації військові не знали, адже влада замовчувала правду. За 40 кілометрів від станції солдатам доручили розгорнути дозаправну базу. В той бік рушила колона армійських бензовозів. Ігор поїхав серед перших. Побачив на зустріч, йдуть лази, автобуси-лази. Зашторені в них вікна з червоними хрестами. І я бачу водія на зустріч, він мене бачить, а сусіднє скло вітрове, ну, воно здорове і наскрізь видно той автобус. Там в два ряди ноші були. І на щось, ну, когось на тих ношах вивозили. Зі столиці до військового містечка Ігор здійснив 4 рейси. Вони припали на перші дні травня. Тоді, коли в СРСР відзначали так звані травневі свята. Урочистості радянська влада не скасувала. Кияни, як і зазвичай, виходили на паради, не підозрюючи, що над ними нависають радіоактивні хмари. Писали, що в формі, дитячій формі, ну, замірено високі рівні радіації. Була скинута форма, да? В спортивній формі, костюми видавали. Це покидали. Оце таке воно було. А 11 травня Ігор отримав наказ їхати на саму ЧАЕС. Нам просто сказали, ви виконуєте важливе урядове завдання. Йдіть і ні за що не переживайте. Каже, коли прибув на станцію і побачив зруйнований енергоблок, відібрало мову. Перше, я його побачив вночі. Це така жахлива картина була. В темряві стояв такий зруйнований. Тоді пожежу на енергоблоці вже загасили, розповідає ліквідатор. По всьому периметру АЕС працювали рятувальні служби. Ігор заправляв спецтехніку. Саме небезпечно було трактори заправляти. Там до трактора там ганяли, відганяли. До 6-7 метрів до нього не можна підходити. У мене захисту не було. Я був в парусинових ботиках, ну, станційних. Біла роба в мене була. Марлева пов'язка і рукавиці. Радіаційні показники на території електростанції зашкалювали. Довго перебувати просто небо було небезпечно, тож військові спускалися в підземний бункер. На станції Ігор провів 28 днів. Невдовзі відчув симптоми променевої хвороби. У мене виразка сильна була. Ну, далі пішло розвиватися, не знаю. Можливо, там пухлини пішли. Опромінення спричинило інвалідність, але Ігор ні про що не шкодує. Адже, каже, якби не ліквідатори, то масштаби ядерного лиха були б набагато більшими. Це наше поле бойових дій було. Оце треба, щоб люди усвідомлювали.
Така ж відповідальність, така ж небезпека була. І треба було проявити якусь самовідданість. Кількість жертв невідома й досі, адже радянська влада точних даних так і не оприлюднила. Щороку в день трагедії Ігор приходить до меморіалу чорнобильцям, щоб пошанувати загиблих земляків і помолитися, щоб світ не спіткав ядерний армагеддон, який зараз провокує Росія. Постраждають найперше, це можливо і інші країни. Для Ігоря Чорнобиль не зона відчуження, а місце, де під саркофагом 4-го енергоблоку він поховав частинку себе. І хоч минуло 38 років, але ті події не йдуть з голови. Наразі ліквідатор вивчився на гіда та мріє після війни проводити екскурсії на ЧАЕС для туристів, щоби кожен дізнався, які таємниці за бетонними стінами приховував мирний атом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал. Що почитати? На ядках тисячі книжок, серед гостей десятки зірок, учасники, більш як сотня видавництв і письменників. Це про книжкову країну на ВДНХ. Новий фестиваль. А для книголюбів і на його відкритті побував мій колега Юрій Пугач. Відвідав кілька презентацій, спілкувався з відвідувачами і питав українців, що вони читають зараз. Далі його репортаж. Книжкова країна на ВДНГ – фестиваль, який щорічно збирає усіх книголюбів і книгоманів. Триватиме він 4 дні, нині день перший. Тож ходімо дивитися, що тут і як. Учасники фестивалю – 140 сучасних письменників і видавництв. Просто небо на ВДНГ розпростерлися десятки яток із літературою на будь-який смак. Одразу цікавимося, що найбільше нині читають українці. На що найбільший запит у людей? Гарне питання. А найбільший запит, ну, особисто в нас нонфікшн література і, напевно, на історію і бізнес. Крім як придбати книжки на фестивалі, можна ще відвідати презентації новинок, майстер-класи і лекції від письменників. Та навіть позмагатися на аукціонах за першодруки із рук самих авторів. Це 1300 гривень раз. 1500. Книжка представляє 33 нові авторки. Вони написали оповідання, я обожнюю коротку форму. Що стоїть біля ліжка на тумбиці Верени Карпи? Що ви читаєте? Так, зараз у мене стоїть якраз антологія короткої японської прози 20-го століття. Стоїть Бахмут, чи Бахмут, правильно, так? Я все одно кажу Бахмут, вибачте. Лаюка, дуже класна проза, просто супер, якась ідеальна репортажна проза. А ще стоїть якась книжка, яку я взагалі ледь не на смітнику підібрала. Читаю книжки, які стосуються виховання дітей. Для народної артистки України і переможниці Євробачення 2016 Джамали на книжковій країні в оранжереї облаштували справжній кримський оазис із рослинами з рідного регіону співачки. Джамала от-от народить третю дитину. Утім, на фестивалі не відпочиває, а працює. Презентує вінілові платівки власного альбому «Хирим», який був у лонг-листі престижної премії «Греммі» та здобув Шевченківську премію. Це платівка, яка складається з двох платівок, з двох буклетів. Це дійсно така, ну, вибачте, може це голосно прозвучить, коштовна річ. І зірок та відомих українців на ВДНГ нині дуже багато. Приміром, наступні 4 відвідувачі точно не потребують представлення. У нас збір однокурсників просто, де нам зібратися, як на книжковій виставці і на книжкових заходах. Які книжки шукаєте, що читаєте взагалі? Я книжок не шукаю, я їх пишу. Я в курсі. Ну, може ви ще щось читаєте? Коли йому це нема робити? Коли мені читати, я тільки пишу. Я читаю тільки дописи Миколи Княжицького в Фейсбуці на захист української мови і активно це підтримую. Микола, ваша реакція на це? Моя реакція навзаєм. Я читаю кокотюху, так що... Наскільки знаю, ви книжки не пишете, можу помилятися. По які книжки прийшли? Не пишу книжки. Хотів, чесно кажучи, забув сьогодні рулетку, бо я хотів заміряти зріст пана Андрія і середню товщину його книжки, і щоб зрозуміти, ота 101 книжка, це скільки? Ну, точно це його зріст, точно це наші два зрости. Та? А середня? Скільки середнього? 3,5? А середня товщина – це про що?
У мене навколо ліжка купа книжок, і я під настрій читаю різні. Раніше я так ніколи не робила. Окрім книжок, на фестивалі, звісно ж, присутня ще й вагома волонтерська складова. Про одну з таких ініціатив розповідає офіцер ЗСУ. Це наш величезний збір на 10 мільйонів гривень для комплектування 10 мобільних вогневих груп сил протиповітряної оборони. Вони працюють в центральній Україні. Є умовний центр, де шахеди, які летять в різні регіони України, вони розходяться по своїх різних маршрутах. Відповідно, це бригада, яка безпосередньо працює на цьому напрямку, і їм треба чимось їх збивати. На книжковій країні є цілий павільйон з воєнною літературою, а ще доволі цікава ядка культурного десанту. Зараз ми збираємо книги для військових. Просимо людей або придбати у нас книгу за донат, книги нам виділили в наш формат, оці, що на столі, або просто принести, оскільки це ж книжковий ярмарок, можна купити будь-які книжки, принести. Потім ми ставимо ще ось таку печатку в книзі «Книга на фронт». Долучитися до цієї ініціативи, придбати книжок собі та на подарунки, поспілкуватися з відомими українцями та й просто відпочити і приємно провести час на книжковій країні на ВДНГ можна до неділі, 28 квітня, включно. Юрій Пугач та Микола Довгий, 5 канал.